У Шості жертвою жорстокої розправи став 19-річний юнак. Хлопця викрали, обікрали та ще й побили. З травмами він ледь добрався додому, вже звідти викликали медиків, а потім і правоохоронців. Хто так не злюбив хлопця та за що його покарали – дивіться далі. 35-річна жінка вирішила помститися колишньому хлопцю своєї доньки, з якою він зустрічався кілька років тому. Днями вона дізналася, що юнак нібито зґвалтував її дитину ще коли ті зустрічалися. Жінка разом зі своєю подругою зустріли хлопця на вулиці, схопили за куртку та не відпускали. Тоді ж почалася сварка та штовханина. Я конкретно у нього спрашивала, що ти зробив з моїм дитином. Такі у мене були іменно фрази. Зачем ты это сделал? Я тебя просила, не трогай моего ребенка. Просила, я тебе объясняла, чем это чревато. И я ее не трогала. И тут была такая фраза, как он сказал. А я там не один, их было много. На допомогу жінкам підійшли чоловіки. Коли почули, що хлопець нібито зґвалтував дівчину, почали бити 19-річного хлопця. Потім його посадили в машину та повезли карати далі. Дали йому по лицю, возле ЗАГСа там. Потом посадили его в машину, отвезли за там в гараже куда-то там. Ну там еще подошел, ну когда он уже сказал, что да, ну такое было, но я ему там еще три раза ударил, все. Сел потом в машину. Все, мы там посадились уже, поехали обратно. Самі ж нападники не лише провчили хлопця, а й вкрали в нього мобільний телефон та навушники. Із численними забоями на обличчі та тілі юнак ледь дійшов додому. Вже звідти батьки постраждалого викликали медиків, а ті – правоохоронців. При допиті підозрюваних жінок не одразу вдалося дізнатися, де ж мешкають їх співучасники. Пізніше зізнали, що один з них мешкає в одному з сіл Глухівського району. Житими оперативно-пошуковими заходами нинішнє місце мешкання цього чоловіка вдалося встановити, а пізніше і затримати. Наразі, за даним фактом, відкрите кримінальне провадження. Тепер підозрювані в нападі будуть відповідати перед законом за двома статтями – незаконне позбавлення волі або викрадення людини та пограбування. Та поки намагаються знайти четвертого нападника та визначити міру покарання. Ангеліна Олійник, новини СТС.